Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас в світ природи. Природа – це все, що нас оточує, але не створено руками людини. Ми вже знаємо, що природа поділяється на живу та неживу. До живої відноситься все, що народилося, росте, розвивається, дихає, живиться, вмирає. Тобто це рослини, тварини, люди, птахи, риби, комахи. Нежива природа – це все, що не дихає, не росте, не розвивається. Це все, що нас оточує – зірки, місяць, повітря, сонце, гори, вода, каміння. І люди, і всі живі організми не можуть жити без неживої природи. У мене на столі є картки, на яких зображені об'єкти живої та неживої природи. Об'єкти живої природи ми будемо викладати на зелене поле, а неживої – на синє. Перша картка у мене – метелик. Метелик народжується, росте, дихає, тому ми його відносимо до живої природи. Далі ми бачимо зображення трави. Куди ми покладемо цю картку? Трава росте, живиться, тобто це жива природа. На наступній картинці ми бачимо хмаринку. Як ви гадаєте, це жива природа чи не жива? Так, не жива, тому що вона не дихає і не розвивається. Горобець. Звісно, це жива природа. Гори. Це природа, але не жива. А дерева – це жива природа. Сонце. Без нього не можуть жити живі організми, але воно відноситься до неживої природи. Струмок. Вірно, це нежива природа. Далі ми бачимо рибку і кладемо її на зелене поле, бо вона жива. А ось у мене зображена наша планета Земля. Всі планети Сонячної системи – це нежива природа. Білка та їжачок – це живі істоти. Покладемо їх на зелене поле. Море – це нежива природа. Пісок – теж нежива природа. Жабка відноситься до живої природи. Льодовик ми покладемо до неживої природи. Бджілка, яка росте та живиться, це жива природа. Квітка теж жива. Ось у мене остання картинка, на якій ми бачимо людину, яка теж відноситься до природи. І покладемо ми її на зелене поле. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі, і гори, поля, і ліси. І ми – тільки частка цієї краси. Думаю, діти, вам сподобалось наше заняття. До зустрічі!